Ще кілька років тому це приміщення, як показує Олександр Лизанець, було місцевим смітником та хостелом для безхатьків. Активісти доклали чимало зусиль, аби розпочати тут будівництво реабілітаційного центру для людей з інвалідністю. Отримали землю, розробили проект, знайшли фінансування. Кошти надходили із Державного фонду регіонального розвитку, міськради, спонсорів. Довжне бути тут покриття сучасне, роздівалки, і вже могли би у грудні приймати перші змагання, або знестильного тенісу, або волейбол, або баскетбол на візках. Зараз бачите, що маємо. Втілили вже 11 мільйонів фінансування. Стіни та вікна, мережі, закупили спортивний інвентар, те, що змогли зробити. Але вже більше 2 років роботи тут не проводились. Державне фінансування призупинено. Та вже буквально днями будівництво відновлять. Відділ оборонного співробітництва Європейського командування армії США, що співпрацює з Міноборони України та Збройними силами України у рамках двосторонніх зовнішньополітичних відносин, прийняв рішення підтримати будівництво реабілітаційного центру в Ужгороді. До нас дуже часто зверталися з цією проблемою, і ми приїжджали сюди, і ми побачили, що місцева влада готова йти на зустріч. Проєкт великий, самі ми його не подолаємо, тільки цю частину під експлуатацію, і ми готові співпрацювати. Цим ми показуємо нашу готовність до співпраці. Скільки коштів виділилося у нас, ця інформація буде розголошена після того, як буде завершений проєкт. Як правило, наші проєкти в діапазоні від 400 до 600 тисяч доларів. Спонсори візьмуть на себе облаштування в приміщенні медичної частини. Знайшли вже і підрядника, що займеться роботами. Наша частина, яку ми будемо робити, це та частина, де 2 поверхи, ви бачите, там буде повний комплекс закінчених робіт з ліфтом, з опаленням, з електрозабезпеченням. Повністю з тими кабінетами, які запроєктовані для комплексу реабілітації. Згідно проєкту, тут має бути 6 залів для занять спортом, медичний, масажний кабінети, хостел. На Закарпатті подібного реабілітаційного центру, де люди з інвалідністю могли б займатися спортом безкоштовно, немає, а потреба є. Надзвичайно важливий в такий час не тільки особам з інвалідністю, але також і нашим захисникам, які так або інакше пострадали. Люди з обмеженими можливостями змогли б відчувати себе краще, створювати. Тобто, якщо тут будуть умови для реабілітації, вони б звідси виходили набагато щасливішими і радіснішими. Активісти, що започаткували проєкт, також сподіваються, що залучення коштів від партнерів США стане поштовхом і для продовження інших робіт. Адже фонд регіонального розвитку працює в рамках співфінансування. І там чекали гарантії поступлення спонсорських коштів.